Я Олег Ляшко, народний депутат України, лідер радикальної партії. Ось ця упаковка, ось наші славетні українські сири. Хто розказує, що наші сири не якісні, от щоб він переконав, що якісні, от з трибуни Верховної Ради, з'їм при ньому оцей сир. І як бачите, не подавився, не отруївся і нічого зі мною не сталося. О, виграші видає. Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її, цілували? Ніколи. Це Ляшко, добродня. А ми в ліфті застряли. Як хара... Все ж він каже, ну і хорошо. Оби. Точно. Почали ефір. І студію закрили. Оце вам така справедливість. Дайте я на вила візьму цю справедливість. Перше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микіла Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ти покажи. Показуй туфлі, знімай. Давай, знімай. Я згадую 2009 рік, як Яценюк кожен день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти. Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Я їм віддаю свою енергію. Деякі бабусі навіть кажуть, коли зі мною поспілкуються, в них давлення стабілізується. Сьогодні ж після реформ Супрун швидка до людей не їде, коли в них високе давлення. От до них їде Ляшко. Депутат по 160-му округу. Молоток. Ну і що, як молоток? Ну так і що? Ну, молоток не молоток. А як це? Ну так. Рідна мати моя, ти ночей, давайте всі разом, не доспала і водила мене у поля край села. Коло, я дякую, бачу справжній донецький норов, але я хочу тобі сказати, що я чернігівський хлопець, і мене на понт не візьмеш. Скотеняка в студію. Обалдеть. Так це ви хочете, щоб я сів і що? Ми хочемо, щоб ви зараз доїли козу. А паралельно я буду ставити питання, які, відповіді на які знає кожен українець. Кращий подарунок куму на річницю весілля? Недавно своєму куму подарив його подарунок, який він мені в минулому році подарив. Добре. Що робити, якщо сусід сверлить о 6 ранку? О 6 ранку? В 12 ночі пилісос йому включить. Дякуємо нашій козочці. О, гляньте, Ляшко. Це вміє. Доїть корову. Дружище, скажіть, ви вмієте доїть корову? Да. Як перед тим, як доїти, що з нею треба робити? Розкажіть. Ну, тебе головне не я показати питаю, тебе. Що за міністр у сільськогосподарській країні? Встань, я зараз встань. Покажу. Встань. Що за міністр? Вставайте замість корови. Вставайте, я покажу. Задовбали скотиняки.